На 127-й окружній комісії без зауважень прийняли 82 протоколи зі 124. Три протоколи від ДВК члени комісії не прийняли. Коли ми приймемо всі комісії, які пішли на уточнення протоколів, то ми там будемо робити повторний підрахунок голосів і вводити своїм протоколом. Тому що там не механічні помилки, там просто геть неможливо перерахувати без розпакування документації. В чому проблема? Переплутані бюлетені, котрі не підлягають врахуванню зіпсованими, не в ті графи заповнені. Не відповідає кількість бюлетенів, котрі вони розписали по скринькам, кількості голосів за кандидатів тощо. Підрахунок робитимуть також на ДВК номер 480-730, що вчора пішла на уточнення. В зв'язку з цим відправка протоколів до Києва затримується. За оптимістичними прогнозами, ми хочемо в четвер рано вранці виїхати на ЦВК. Але тут, як ви вже розумієте, не все залежить від нас. Дмитро Войченко, голова ОВК номер 128, каже, станом на 23 липня відсутні відомості по 5 ДВК, дві з яких йдуть на уточнення, три – на перерахунок. Це буде повністю перерахунок по всім бюлетеням на одномандатному, по одномандатному округу, тобто мажоритарщики, які балотувалися. У зв'язку з неточними даними в протоколі, не б'ються дані, система ЄС вибори не пропускає. Йдеться про ДВК номер 480-811, 480-831 та 480-858. План графік роботи в нас, ми приймаємо дві комісії на переуточнення і у кінці нашого засідання ми робимо на трьох комісій перерахунок. Відправляємо дані і після цього їдемо в Київ. Єдина комісія в Миколаєві, на якій ДВК не має перерахунків, 129-та, що у центральному районі. На момент першої години 23 липня у нас було відправлено на уточнення порядка 11 комісій, а уточнення полягали в неправильному складанні протоколів. Щодо виборчої документації зауважень немає. Наразі зараз прийнято і обчитано всі комісії з виборчою документацією, тому зараз іде процес уточнення протоколів, такий чисто технічний. У нас не було ані провокації, ані будь-яких проблем ні з боку комісії, ні з боку членів комісії, ні з боку кандидатів, їх уповноважених осіб. Тобто у нас дуже тихо все пройшло, сонно, тихо по-робочому. Катерина Балеєва, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв.